Доброго вечора всім, хто разом із Суспільним телебаченням «Поділляцентр» вирішив підбити інформаційний підсумок п'ятниці 27 липня. В студії для вас працюють ведуча Світлана Поробок, диктор жестової мови Ольга Рибак. Далі про коротко про події дня. 150 хмельничан пройшли сьогодні тест заради життя. У п'яти виявили вірусний гепатит С. 270 водіїв не вистачає в обласному центрі. Через це на маршрути не можуть виїхати 20 великогабаритних автобусів, закуплених хмельницькими перевізниками. Понад 150 велосипедистів зі всієї України упродовж 3 днів змагатимуться у Хмельницькому. У 5 хмельничан сьогодні під час акції «Тест заради життя» виявили вірусний гепатит С. Всього обстеження пройшли 150 людей. Нагадаю, акція відбувалася в сквері біля кінотеатру Шевченка. Тривала вона 4 години. Ірина Хижа з подробицями. У середмісті Хмельницького о 10 ранку розпочинається акція «Тест заради життя». Її організовує міське управління охорони здоров'я до Всесвітнього дня боротьби з гепатитом. Сьогодні перехожим розповідають про поширення, симптоми, методи діагностики та лікування цієї хвороби. Передається гепатит С зазвичай парентеральним шляхом. Тобто потрібно використовувати шприци одноразового використання, дотримуватися якісної стерилізації медичного інструментарію. Також потрібно дотримуватися правил. При переливанні крові обов'язково повинна бути тестована кров. Якщо при можливості за життєвих показів, щоб зменшити кількість переливання крові. На жаль, немає профілактики від гепатиту С, але є противірусна терапія, яка дозволяє вилікувати на 98%. Співорганізатором акції виступив Міжнародний благодійний фонд «Альянс громадського здоров'я». Саме він передав 150 ось таких тестів для обстеження на вірусний гепатит С. Кров для тесту беруть з пальця. Результат – є чи ні в організмі антиген гепатиту С готовий максимум за 7 хвилин. У хмельничанки Тамари Патлатюк хвороби не виявили. Перевіряють на гепатит С. Це, звичайно, страшніше, ніж Б, але б хотілося знати і про Б, так як було заявлено в оголошенні. Результат негативний, тобто все добре. Я цьому рада і дякую, що перевірили хоч на це. Хмельничанин Ігор Плішка про цю акцію дізнався випадково. Я просто прогулювався по місту, по цій вулиці, побачив тут багато людей. Вирішив підійти, дізнався, що, здається, тест на гепатит, вирішив поучаствувати в цьому. Укол як укус комарика, не особо страшно. І який у вас результат? Я здоровий. Тривала акція «Тест заради життя» з 10 до 14 години. Обстеження пройшли 150 людей. Вірусний гепатит С виявили у 5 людей. Вони отримали направлення у Хмельницьку інфекційну лікарню. Ірина Хижа, Віктор Кривий, новини «Поділляцентр». Бригада паліативної допомоги запрацювала у Хмельницькому. Про це нам розповів начальник міського управління охорони здоров'я Борис Ткач. Вона складається із лікаря, медсестри та соціального працівника. Їхні завдання – відвідувати важкохворих удома та надавати консультації їхнім рідним. Є лікар, медсестра, соціальний працівник. Плануємо ще психолога вести в цю бригаду. Це не швидка, не екстрена. Тобто, якщо комусь потребує такої невідкладної допомоги, це не та бригада, яка надає невідкладно. У нас виділено приміщення під хоспіс. Це приміщення поліклініки колишньої вузлової лікарні. І зараз розробляється проектно-кошторисна документація для реконструкції цього приміщення в майбутньому під хоспіс. Але це тривалий процес. 270 водіїв громадського транспорту не вистачає у Хмельницькому. Про це повідомив заступник міського голови Андрій Бондаренко. За його словами, саме через дефіцит кваліфікованих кермувальників на маршрути не можуть виїхати 20 великогабаритних автобусів, які закупили хмельницькі перевізники. 20 автобусів, які закупили перевізники, вони на сьогодні стоять і не їздять. Причини дві. Перша причина – це водії. На сьогодні в місті Хмельницькому не вистачає 270 водіїв тільки на громадський транспорт. Ви уявіть собі, якби ми мали таку кількість водіїв, як би можна було закрити транспортну мережу Хмельницького, під яку зараз фактично є транспорт. І друга проблема – це економіка, тому що собівартість проїзду в великому автобусі, вона в рази більша, ніж в маршрутці. Бо це більш комфортний транспорт, це більш дорогий транспорт. Нагадаю, Хмельницький міськвиконком 19 липня підтримав електронну петицію, у якій йдеться про відмову від маршрутних таксі. У рішенні йдеться, що за 5 років в обласному центрі пасажирів возитиме переважно великогабаритний транспорт.
За словами виконуючого обов'язки начальника управління транспорту Хмельницької міської ради Сергія Шепарева, перед тим, як відмовитися від маршруток, у місті мають розширити дороги, а у деяких районах – збудувати нові. Це комплексна проблема. Це комплексна проблема, тому що місто на сьогоднішній день не молоде, воно забудовувалося в 18-19 столітті, і центральна частина міста вона на сьогоднішній день є дуже вузька для того транспорту, який в нас на сьогодні є в місті. Це як громадський транспорт, так і приватний транспорт. Кількість одиниць рухомого складу, яка припадає навіть на центральній вулиці міста, не дає можливість нашим дорогам, по суті, в певні години справлятися з даним потоком транспорту. За 5 днів рейдів понад 40 порушень правил дорожнього руху перевізниками виявили патрульні Хмельниччини. Про це повідомив прес-секретар управління патрульної поліції області Роман Мартинюк. Поліцейські від початку тижня перевірили понад 100 автомобілів, які здійснюють пасажирські перевезення. Нагадаю, посилене патрулювання на всій території України розпочалося у понеділок, 23 липня. Перевізників почали перевіряти після аварій за участі маршруток у Житомирській та Миколаївській областях, де загинули 15 людей. Виявили близько 40 порушень правил дорожнього руху, а також 4 автомобілі були повернуті обратно в бокс через те, що вони були технічно несправними. Хочу також акцентувати увагу на те, що 4 випадки порушень правил дорожнього руху нам допомогли зафіксувати саме активісти. Можна також сказати, що велика кількість порушень, які зафіксували патрульні, це все ж таки проїзд на заборонений сигнал світлофора, це розмови по телефону під час руху, ну і також понаднормова кількість пасажирів в транспортному засобі. За словами Романа Мартинюка, за кожне порушення правил дорожнього руху на водіїв склали адмінпротокол. Найбільший штраф, який може виписати патрульник – 425 гривень. Сяючий хрест утворять віряни різних конфесій на Хмельницькому майдані Незалежності у суботу 28 липня. Це буде акція до 1030-ї річниці Хрещення Русі, каже координатор проєкту Ростислав Кудін. Розпочнеться дійство о 21:30. За словами Ростислава Кудіна, такі акції одночасно розпочнуться в усіх обласних центрах України. Будуть вибудовані багатосотені хрести з людей, де ми зможемо стати разом і буде лунати пісня, і ми вмикнемо свої ліхтарики на своїх мобільних телефонах, і це буде такий сяючий хрест. Хрест є символом страждання Господа, але також символом надії і світла. Це буде відбуватися вперше, і це буде своєрідний рекордний такий флешмоб, тому що він відбувається в 24 містах одночасно, і це буде своєрідний рекорд не тільки в Україні, а й на рівні Європи. ...160 спортсменів змагаються на чемпіонаті України з велоспорту на шосе у Хмельницькому. У програмі командна і групова гонки, а також гонка «Критеріум». Наша знімальна група зустріла велосипедистів на старті та спілкувалася з ними на фініші першої дистанції чемпіонату України. Подробиці у сюжеті. На чемпіонат у Хмельницький приїхали велосипедисти з усіх областей України, крім Львівської. До участі в змаганнях запрошували юнаків та дівчат 2 вікових груп. Чемпіонат України стартував із командної гонки серед молодших юнаків та молодших дівчат. Дівчата долають дистанцію 15 кілометрів, юнаки – 24. Команд молодших дівчат, які стартують почергово, було 5. Це і команди однієї області, і міксовані, за які виступали представники кількох регіонів. Хмельничанок серед учасниць найбільше. Команда 14-річних спортсменок Наталія Сафронюк, Марина Калинюк, Катерина Черватюк та Кристіна Ганжук разом тренуються і виступають перший рік. За цей час вони вигравали національні змагання та були в призерах. У першому заїзді на чемпіонаті України Хмельницькому дівчата фінішували з 2-м результатом. Було трохи важко. У нас одна дівчинка трохи відстала, ми троє працювали. Але трохи важко було, але ми справилися, другі заїхали. Хмельничанок випередила міксована команда, за яку виступали спортсменки Житомира, Києва і Харкова. Наталія Сафронюк каже, командні гонки важчі від індивідуальних. Напевно, що команда, тож треба старатись для команди. Ще одна команда, за яку виступали хмельничанки, Зоряна Шпичко і Діана Ситник, цього разу залишилася без нагород.
На цих змаганнях, думаю, що погано, тому що в нас була команда трошки слабенька. Перед тим, як виступати на змаганнях, треба довго тренуватися разом. Кількаразовий призер всеукраїнських чемпіонатів хмельничанин Давид Звірановський у перемозі своїй та своєї команди після першого заїзду був певен. Юнак каже, увесь заїзд поглядав на спідометр, прилад фіксував максимальну швидкість велосипедиста – 60 км за годину, що дозволило нашим юнакам перемогти. Зі мною їздили сьогодні Асанов Дмитро, Толошин Влад і Кришталь Олександр. Дистанцію 25 км велосипедист називає звичайною. Звичайно, дистанція в мене в тренуваннях буває, їздимо по 90, по 100 кілометрів. Серед старших дівчат перемогла команда Хмельницької області Наталія Свистунова, Анастасія Плосідим, Юлія Каленюк, Дарина Нагуляк. Друге місце посіла змішана команда велосипедисток з Києва, Житомира і Кіровограду. Бронза також у хмельничанок. Серед старших юнаків нагороди завоювали кияни, чернігівці та тернополяни і вінничани. Державний тренер з велосипедного спорту України Олексій Сонцев хмельницьких спортсменів та тутешню федерацію виділяє як одну з лідируючих в державі. Від початку змагального сезону хмельничани складають конкуренцію провідним спортсменам Київської, Львівської та Донецької областей. У нас в шосе таких змагань по юнакам, по молодшим юнакам, по дівчатам проводиться десь приблизно 15 змагань. На наші змагання приїжджають білоруси, молдовани, бо в них немає стількох змагань. Хмельницький привозить завжди дуже велику кількість спортсменів на змагання. І не тільки на шосе, а й на треку. І у маунтенбайку. І вони посідають лідируючу позицію в Україні. Світлана Поробок, Юрій Чорний, новини Поділяцентр. Чемпіонат України з велоспорту на шосе продовжується. Завтра велосипедисти матимуть групову гонку, в неділю відбудеться гонка «Критеріум». Цього ж дня судді визначать та оголосять призерів Чемпіонату України з велоспорту на шосе. Цими вихідними чоловічі футбольні команди Хмельниччини проведуть зустрічі 1/4 фіналу Кубку області. Гратимуть 8 із 16 команд, серед яких за два дні змагань мають визначитися півфіналісти. Заступник голови обласної федерації футболу Микола Кузнєцов каже, змагання за календарем мають завершитися на День Незалежності. Тож 24 серпня відбудуться фінальні матчі на стадіоні Поділля Хмельницького. Тоді ж стануть відомі володарі Кубку області з футболу. Що стосується команд, то якраз в цьому році вони настільки рівні, що прогнозувати той чи інший результат, ну, я би не став. Тому я тільки очікую цікавих матчів на стадії 1/4 фіналу, ну, а не кажучи вже за фінал. Я думаю, що ті ж самі команди, які в тому році приймали участь, вони і в цьому році на перших ролях. Тому я думаю, що, знову ж повторюсь, що четвертьфінали, півфінали будуть достатньо інтересні. У минулому році головна нагорода цих обласних змагань дісталася команді «Случ» зі Старокостянтинова. На цьому наш випуск завершено. До побачення!